Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Четвертий етап міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка пройшов у Тернопільській третій школі. В ньому взяли участь 33 школярів, студентів професійно-технічних училищ та коледжів області. Про це повідомила заступниця начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Ганна Зварич. Більше про цю подію розповість наша кореспондентка Любов Гадомська. Це актова зала Тернопільської спеціалізованої школи номер 3. Тут зібралися школярі, педагоги та батьки. На сцені шкільний ансамбль бального танцю «Весняний подих». Наразі вітати учасників 10-го міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Шевченка. Конкурс, який об'єднав довкола себе справжніх шанувальників рідного слова і поціновувачів творчості Шевченка. Це вже фінальний етап. Тобто до цього дня були конкурси в школах, в районах, відбувся обласний, а це є фінальний, заключний. Завдання на цей конкурс готували Міністерство освіти і науки. І на цьому конкурсі учасники є ті, які перемогли в обласному конкурсі. 33 учасники. Це є учні від 5 класу до 11 і студенти професійно-технічного училища і коледжів 1-2 рівня акредитації. Серед учасників конкурсу – учениця 7 класу школи-колегіуму патріарха Йосифа Сліпого Олена Бартіш. Вона перемогла на обласному етапі. Я в 5-му і в 6-му класі брала тільки в міському конкурсі і мала призові місця. Я тепер в 7-му класі і я дуже рада, що я потрапила сюди. Потрібно багато читати, любити Шевченка і розуміти цінність його поезії. Юрій Плекан – єдиний хлопець серед 33 учасників літературно-мистецького конкурсу. В 11 класі так сталося, що я переміг у шкільному змаганні, у районному і став призером обласного етапу. І зараз я знаходжуся на всеукраїнському рівні. Буду, напевно, і агітувати, щоб хлопці брали участь у цьому конкурсі, щоб підносили авторитет хлопців серед знавців Шевченкового слова. По завершенні урочистостей учасники конкурсу розходяться по кабінетах. Першими завдання отримують учні 5-7 класів. Написати дитячий кобзар так, щоб це було зрозуміло школярам. Я буду брати за приклад якісь твори Тараса Шевченка і якісь незрозумілі слова, перетворювати такі слова, щоб було зрозуміліше. Завдання дуже цікаві, такі творчі, і, звичайно, потребують ще такого знання теоретичного матеріалу і зв'язок з історією є, згадати історичних постатей, видатних постатей. Так що тут не тільки мовно-літературний конкурс, а є і загальна така ерудиція для учнів. Конкурс тривав упродовж 4 годин. Його результати будуть відомі у березні. Про це повідомила Ганна Зварич. За її словами, переможці конкурсу, які займуть перше місце, отримуватимуть президентську стипендію. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільська команда «Тнеоенерго» увійшла до півфіналу Кубка України з гандболу серед дівчат. Про це повідомив тренер команди Андрій Верцімага. В одній четвертій вони перемогли київську команду ТНУ «ДЮСШ-21». Змагання відбулися в Тернопільському економічному університеті. Як це було, далі у сюжеті. Це спортивний комплекс економічного університету. Тут грають тернопільська і київська команди, в них по 7 чоловік. Грають 2 партії по 30 хвилин. Першим рахунок відкрили тернопільські спортсменки. Гол у ворота суперників на першій хвилині забила Людмила Дацюк. Перша партія завершилася з рахунком 19-14 на користь «Тнеоенерго». Після неї в команд 10-хвилинна перерва. В Кубку України приймають участь команди вищої і суперліги. Зараз є 8 команд. Це 1/4 фінала. А переможець 1/4 попадає в півфінал. Там 4 команди. Переможець попадає в фінал. Там 2 команди. Із них стає переможець Кубка України. Щойно
пролунав фінальний свисток. За підсумками двох партій, гра завершилася з рахунком 39-24 на користь тернопільської команди. Другий тренер київської команди результат гри прокоментував так. На початку гра складалася нормально, потім трішки не вистачало. Дали пограти дітям, молоді, так сказати. Сьогодні просто не наш день. Ця гра була дуже тяжка, але ми виконали всі поставлені задачі тренера. Наша задача була защита, напад. Ми готуємося до чемпіонату України, тому ця гра для нас була важлива. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Де відбудеться півфінал Кубка України з гандболу серед дівчат, визначатимуть за допомогою жеребкування. Про це нам повідомив головний суддя змагань Валерій Козарецький. За його словами, вперше такий чемпіонат України з гандболу серед жіночих команд відбувся у 1991 році. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.